8 в Україні. Інформаційний ранок на Інтері триває. Я Олександр Просяник. Вітаю. Доба на сході країни минула без втрат. Проте перемир'я, про яке домовилися в Мінську, так і не настало. Російські бойовики здійснили 24 обстріли, здебільшого з гранатометів. На одній із ділянок ворог застосував протитанкові ракетні комплекси. А сьогодні вранці окупанти з кулеметів вдарили по Водяному на півдні Донеччини, повідомили у штабі операції об'єднаних сил. У Берліні готові й надалі докладати зусиль задля звільнення українського політв'язня у Росії Олега Сенцова. Про це заявив голова німецького Бундестагу Вольфганг Кубік. Нині він перебуває в Україні із робочим візитом. Політик стурбований незаконним утриманням у Росії українських громадян і каже, що Берлін постійно порушує це питання в діалозі з Москвою. Нагадаю, сьогодні 115-й день голодування Сенцова. Напередодні Верховній Раді зареєстрували проект постанови щодо висунення кандидатури українського кінорежисера на здобуття Нобелівської премії. 28 серпня дати Бранцеві премію миру запропонував колишній президент Польщі і лауреат цієї премії Лех Валенса. На Кіровоградщині капітан поліції торгував наркотиками і боєприпасами. Злочинну схему викрили співробітники СБУ. Правоохоронець передавав товар через наркозалежну посередницю. Під час обшуку в його автомобілі вилучили понад 2 кілограми макової соломки і набої. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Незаконний збут наркотичних речовин і боєприпасів». А під Києвом викрили фірму, що вирощувала коноплі на експорт до ЄС. Під плантації елітних сортів наркотичних рослин спритники орендували промислові ангари площею кількасот квадратів. Зілля цілодобово охороняли. Під час обшуків поліція вилучила партію вартістю 8 мільйонів гривень. Усіх доглядачів конопель затримали. Тепер наркодилерам світить до 7 років за ґратами. Носила етнічний характер, використовувала високу ступінь конспірації, члени її мали родинні зв'язки. Поліція викрила наркопосівів більш як 1000 рослин з ростом майже 2 метри. А також вилучила велику партію уже готового наркотику. Водопостачання у Смілі на Черкащині частково поновили. 70-тисячне місто жило без води майже 2 доби. Через мільйонні борги обленерго знеструмило місцевий водоканал. Більше розкажуть наші кореспонденти. У Смілянській міській лікарні справжній аврал. Відділення поспішають запастися, бодай, технічною водою. Медзаклад відімкнули від водопостачання. Ну, багато. Ніхто ж не рахує, скільки води розходиться. Ну, це, слава Богу, що дякуючи нашому керівництву, що хоч убезпечили нас водою. Бо без води ж ніяк вже не можна. Головний лікар у розпачі. Технічною водою неможливо здійснити навіть елементарну стерилізацію. Тому всі планові операції медики скасували. Ми ще працюємо. Завтра ми здамося. Тому що навіть працюючи руками брудними і заносячи інфекцію, я не думаю, що це для породілля, чи для травмованого пацієнта, чи для хірургічного пацієнта це буде добре. Ми змушені будемо закритися. І така ситуація по всій Смілі. Через понад 5-мільйонний борг за спожиту електроенергію обленерго відключило місцевий водоканал від струму. Комунальники хоч і попереджали про таку можливість, запаси питної та технічної води катастрофічно зменшуються. Ну, це ж даємо, щоб воно... Тут хватить і руки помити, і напитися. Достаємо воду, якщо треба, то покупаємо воду. Зараз комунальники і міська влада намагаються домовитися із енергетиками про відновлення живлення. Та погасити свій борг водоканал одразу не зможе. До цього часу підприємство ніяк не може отримати різницю в тарифах, що на 1.01.16 року складає 6 мільйонів 300. При отриманні даних коштів обов'язково буде погашена заборгованість за спожиту електроенергію. А от у обленерго запевняють, шалені борги з'явилися за останній рік. Мовляв, весь цей час попереджали про відключення і таки змушені були вимкнути рубильник. Ми розуміємо, що це водоканал, що це діти, що це лікарні. Але на нашому підприємстві, на жаль, на сьогодні така ситуація виникла, що ми не маємо змоги кредитувати. Водоканал та енергетики таки домовилися про реструктуризацію боргу і про підключення підприємства до енергопостачання. Вода у кранах мешканців Сміли має з'явитися, та от чи надовго. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаська область.
Незалежна експертиза організації з заборони хімічної зброї підтвердила застосування нервово-паралітичної речовини «Новачок» в Еймсбері. Про це повідомили в британському МЗС. У відомстві нагадали, що за використання хімічної зброї на вулицях Великої Британії відповідальна Росія. Нагадаю, випадки застосування там «Новачка» фіксували вже двічі. У березні у Солсбері ним отруїли російського екс-розвідника Сергія Скрипаля та його доньку. А наприкінці червня впливу небезпечної речовини зазнали жителі міста Еймсбері Чарлі Роулі та Дон Стерджес. Жінка померла у лікарні. Рада безпеки ООН збереться через бомбардування у сирійській провінції Ідліб. Засідання відбудеться у п'ятницю. Нагадаю, цього тижня сирійська урядова армія та російські війська завдали ударів по останній утримуваній повстанцями провінції Ідліб. Це сталося за кілька днів до зустрічі лідерів Росії, Ірану та Туреччини для обговорення наступу урядових сил на контрольований повстанцям регіон. Уже відомо про 13 жертв серед цивільного населення через ракетні обстріли. У Вашингтоні попереджають, якщо Путін з Асадом підуть далі та застосують хімічну зброю, то реакція США не забариться. Ситуація у Сирії більш ніж трагічна. Якщо вони хочуть і далі йти шляхом захоплення Сирії, вони можуть це зробити. Але вони не мають права робити це за допомогою хімічної зброї. Вони не можуть нападати на своїх людей, і ми не дозволимо себе дурити. Ізраїль завдав ракетних ударів по військових об'єктах у Сирії. Повітряної атаки зазнав, зокрема, один з районів провінції Хама. Про це повідомляє інформагентство САНА. Відомо про одного загиблого і 4 поранених. Також зазначають, що 5 ракет сирійські системи ППО встигли зафіксувати і збити. У Збройних силах Ізраїлю інформацію не коментують. У резонансній справі про вбивство 35-річного німця в Хемніці з'явився третій підозрюваний. Це 22-річний громадянин Іраку Фархад Ахмад. Зареєстрований як шукач притулку у Німеччині. Його оголосили у розшук. І ще 2 чоловіків, підозрюваних у причетності до злочину, утримують під вартою. Нагадаю, 35-річний німець загинув у Хемніці в ніч проти 26 серпня внаслідок бійки, в якій брали участь близько 10 осіб різних національностей. Убивство місцевого жителя тоді спричинило масові протести в місті. Щонайменше одна людина загинула внаслідок обвалу мосту в індійському місті Колката. Ще кілька десятків постраждали. Під руїнами опинилися легковики та мікроавтобус. На місце інциденту одразу прибули пожежники і рятувальники, які витягали людей з-під завалів. Свого часу міст звели над залізничними коліями. Він поєднував околицю міста із центром. Споруді вже понад 40 років. Мертве серце Болівії. Озеро, яке тисячоліттями годувало цілий народ, безслідно зникає. Колись воно було одним із найбільших у Південній Америці. Тепер на місці водойми потріскана земля. Яке майбутнє у давнього народу Уру, що живе на березі цього озера, розкаже Анна Філь. Народ Уру мешкає на узбережжі озера По-По вже кілька тисяч років. Ці люди пережили завоювання інків та прихід іспанських конкістадорів, бо споруджували плавучі острови з очерету і ховалися на них. Навіть сучасні технології та інтернет не дісталися до віддалених болівійських озер. Утім, тепер Уру загрожує те, від чого не сховаєшся – зміна клімату. Озеро, з яким пов'язане усе їхнє життя, всихає. По-По всихає вже третій рік поспіль. Уперше таке лихо сталося в 2014-му, коли тисячі риб, птахів і рослин загинули. Тепер, як бачите, тут не росте нічого. Колись озеро було другим за площею у Болівії. Тепер в нього не впадає жодна річка, бо всі пересохли. А випаровується вода з розжареної землі швидше, ніж встигає закінчитися дощ. Учені кажуть, середня температура за останні кілька років у високогір'ї Болівії підвищилася на 9 градусів. І виною цьому глобальне потепління. Тепер тут мало хто живе. Деякі їдуть подалі, щоб вижити, і більше не повертаються. Полишають свій народ, обжиті місця. І це означає, що наша культура може зникнути. Ще 8 років тому на узбережжі жили кілька сотень людей. Тепер залишилося хіба лише кілька десятків. Те, що відбувається, здається їм неймовірним. В озері По-По раніше було багато великої риби, тож ми ніколи й не думали, що воно може зникнути. Наші прапрадіди говорили, озеро висохне, але ми не вірили. Воно було таким великим. Більшість Уру зараз заробляють на життя землеробством, виготовляють автентичні сувеніри чи інші дрібнички. Деякі ще вірять, що велика вода повернеться. Однак фахівці кажуть, навіть якщо це станеться, зруйнована посухою екосистема вже не відновиться. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Більше новин буде у випуску о 9 годині.
Тоді побачимося. До зустрічі.